Розпочав гру «Локомотив», утім розслаблятися було зарано. Уже на другій хвилині лідери зрівняли рахунок. У той же час налаштовані рішуче харків'яни перехопили ініціативу і продовжили забивати м'яч у ворота суперника. Та «Спортлідер Плюс» поступатися не планував. Перший тайм відбувся з рахунком 4-1, другий виявився більш насиченим. Далі залізничники не залишили ніяких шансів лідерам і показали очевидну перевагу в ігровому плані. Матч закінчився з рахунком 10-3. Я не бачу нічого в цьому страшного, це нормальні рахунки. Да, это многовато, но есть и были ошибки. И сравнивать, скажем, «Локомотив» со «Спортлидером», конечно, уровень мастерства чуть-чуть повыше. Тут в этом плане, конечно, нам еще нужно учиться и учиться. Ну, я думаю, что это вот этот момент как раз и сыграл где-то основную роль. Это плей-офф, и счет здесь большого значения, по сути, не имеет. Разница мячей – это показатель. Относительний в даному випадку. Утім, за словами наставника залізничників, здобути перемогу в цій зустрічі було нелегко. Що стосується самої гри, треба, мабуть, дати должне команді «Спортлідер». Вони сьогодні вийшли дуже заряджені, ну і, по суті, заставили нас грати в футзал, який ми тут вміємо. Обіграти харків'ян хмельничанам завадив ряд неприпустимих помилок. Я вважаю, в атаці все-таки більш продуктивно зіграли, але в обороні зіграли ужасно, особливо кінцівку першого тайму і середину другого, навіть не знаю, такі дитячі помилки. Наступна фінальна зустріч відбудеться 23 травня в Хмельницькому, де лідери планують реабілітуватися. Дома в будь-якому випадку гра буде другою, як би там не було, я в цьому впевнений і кажу, ігри легкої не буде «Локомотиву», як би там не сложився ітог цього протистояння. Я думаю, що все одно ми зіграємо свою ігру, по крайній мірі, вдома. Я сподіваюся, що вже буде намного цікавіше.